20 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки 16 листопада, 1358-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маматов. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Зухвалі затримання активістів в окупованому Криму. Російські силовики вивозять кримських татар у невідомому напрямку. Євробляхи у законі. Автівки з литовськими номерами отримують тимчасову реєстрацію в Україні. Дрібні гроші будуть виведені з обігу. Нацбанк пропонує припинити карбування монет, а ціни округлити. В Україні з'явиться ще один вихідний на католицьке Різдво. Натомість 2 травня стане робочим днем. Чергові обшуки на окупованому півострові. Щонайменше 3 обшуки відбулися у Совєтському і Кіровському районах Криму. Близько 8 ранку ФСБ завітала до родини Мустафаєвих, шукали наркотики. Попри те, що нічого забороненого не виявили, затримані є. Деталі далі в сюжеті. Вибили двері та побили синів. Син затриманого Мустафи Мустафаєва розповів, силовики не показали жодної постанови суду. Пришли в 8 утра, сломали дверь, агашку заломали, понадавали по шее ему 3 человека. В масках были люди, приехали «Газелька» и 3 машины. Приехали, вот, обыскали весь дом, везде все перерыли, ничего не нашли. Били по голове, по ногам. Сусіди, родичі та друзі відреагували швидко. На вулиці відразу почали збиратися небайдужі. Кілька годин обшуку і голову родини виводять. ФСБ затримує Мустафу Мустафаєва. Кажуть, він сам цього забажав. Иначе зачем забирать? Желание поехать. И нас там закопали все. Вы уже привыкли татар копать. Что это такое? Мы тоже телевидение смотрим, видим, что вы творяете. Раз не нашли, зачем забирать? Ты судья, ты прокурор? Ты нашел? Ты у меня весь дом перевернул, ребенка на коленях. Ты нашел наркотик? Кто старший здесь? Кто старший? Ты нашел? Попри всі зусилля, Мустафаєва увозять. Кажуть, в Севастополь. Давай смело. Дружині Ленарі Мустафаєвій обіцяють, вестимуть в оцій газелі. Вона разом із старшим сином вирушають за ними. І тільки в дорозі жінка зрозуміла, їм збрехали. Дело в том, что когда мы стояли возле нашего двора, был микроавтобус, и оперуполномоченный мне сказал, что мы поедем на своей машине, они поедут на этом микроавтобусе. Они, получается, меня обманули. В течение 5 минут появилась другая машина в виде джипа, у которых не было номеров ни впереди, ни сзади. Они быстро его перегрузили туда. Крім того, обшук відбувся і в домі матері Мустафаєва, яка живе по сусідству. Там нічого забороненого також не знайшли. Реана Алієва, Заман, АТР. Як повідомляє у Фейсбук «Кримська солідарність», дружина затриманого Ленара Мустафаєва працює вчителем початкових класів у середній школі і веде клас з кримськотатарською мовою навчання. В організації заявляють, що за таким самим сценарієм розвивалися події, коли затримували Ріната Параламова. Де зараз знаходиться Мустафа Мустафаєв, і досі невідомо. Після того, як його пересадили в іншу автівку без номерів, дружина і син не знають про його долю. Годину тому вони повідомили, що чекають на нього у Севастопольському відділку поліції. Зараз зв'язку з родичами немає, ми намагаємося з ними зв'язатися. Подробиці розповімо вже згодом. Обшуки в окупованому Криму – це створення умов для примусової депортації. Так прокоментувала речниця МЗС України Мар'яна Беца останні обшуки на півострові. На своїй сторінці у Твіттер Мар'яна Беца виступила з протестом в бік Росії. Окупант посилює тиск на кримських татар, створює умови для примусової депортації. Висловлюємо черговий протест Російській Федерації. Відпрацювання репресивних заходів. Так, юрист громадської організації, яка понад 3 роки займається темою Криму, назвав постійні незаконні обшуки в будинках кримських татар на півострові. Крим зараз є таким для спецслужб Росії, очевидно, таким полігоном відпрацювання репресивних заходів, побудови особистих кар'єр. Ну, звичайно, да, це залякування найбільш нелояльної до російської окупації групи.
Українського патріота Володимира Балуха в Криму залишили під вартою. Сьогодні підконтрольний Кремлю суд вкотре розглядав його справу. Кримський фермер з селища Серебрянка Володимир Балух у 2014-му на даху свого будинку вивісив український стяг, а згодом встановив ще й табличку з написом «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Саме через проукраїнську позицію ФСБ розпочала полювання на нього. У грудні минулого року у будинку Балуха провели обшук. Окупанти тоді заявили, що знайшли начебто 90 патронів і кілька тротилових шашок. Цьогоріч суд Криму ув'язнив Балуха на 3 роки і 7 місяців у колонії загального режиму, однак пізніше справу українського патріота відправили на повторний розгляд. Защита ссылалась в своем ходатайстве как на состояние здоровья Балуха, которое в настоящее время значительно ухудшилось в связи в том числе с его содержанием в рамках следственного изолятора и неоказанием надлежащей медицинской помощи, а также в связи с ухудшением состояния здоровья его мамы. Было принято решение об отказе в удовлетворении ходатайства стороны защиты, поскольку обстоятельства, по мнению суда, которые послужили основанием для избрания в отношении него столь строгой меры пресечения, в настоящее время не отпали. Затриманого в Криму так званого українського диверсанта Дмитра Штиблікова окупанти засудили до 5 років колонії і до штрафу в розмірі 200 тисяч рублів. Це майже 90 тисяч гривень. Суд в окупованому Севастополі визнав його винним в диверсії. Штиблікова затримали торік, 9 листопада. Тоді окупанти повідомили, що заарештували членів диверсійно-терористичної групи Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За даними правозахисників, торік окупанти звинуватили в диверсії 9 людей. В Олега Сенцова в російській колонії почалися проблеми з серцем. Про це повідомив адвокат українського політв'язня Дмитро Діндзе. За його інформацією, у Сенцова через постійний холод у камері спочатку загострився ревматизм, а тепер прихопило і серце. Українського режисера у Росії за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі засудили до 20 років колонію суворого режиму. Минулого місяця Олега Сенцова етапували аж за полярне коло у тюрму на Ямалі. І там на 2 тижні запроторили до штрафного ізолятору. В Олега почалися проблеми із серцем. Лікар попросив його дитячі картки. Я думаю, що найближчим часом ми ці картки знайдемо, надішлемо до колонії і Олегу призначать лікування. Кількість українських полонених постійно зростає. Нині у списку заручників 157 українців на території окупованого Донбасу. Про це повідомила представник України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко. Дружини та матері полонених влаштували у парламенті фотовиставку, присвячену сім'ям заручників, аби привернути увагу депутатів до проблем з обміном. Детальніше Олена Стецюк. Син пані Олени у полоні бойовиків вже понад 3 роки. Потрапив туди іще під час Іловайського котла. Зі слів волонтерів, мій син знаходиться на Купанках в Луганську. Вдома на батька чекають 2 маленьких дітей. 8-річна Настя пише листи тату. Сьогодні вона написала депутатам, аби допомогли повернути батька додому. Родини полонених прямо в парламенті організували фотовиставку «Незабуті, забуті у полоні». Кажуть, вже понад 14 місяців обмін полонених не рухається. Мій син був в полоні рік і місяць. Після того, як звільнили мого сина, ми всі зрозуміли, що поодиночки ми ніхто. Бойовики підтвердили, у них 88 українських полонених. Загалом у списках СБУ їх 157, каже представниця України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко. Більшість з них військові. Перебувають вони у Макіївській колонії. Україна готова передати бойовикам усіх, кого вони просять. А це 300 осіб. Головне, аби це не суперечило українському законодавству. Очевидно, що ми не можемо погодитися на шантаж представників ОРДО і ОРУ, які включають список на звільнення потеряшку Агієва і заявляють, так це ж гражданин ЛНР. Вони так на повному серйозі говорять. Або включають туди, наприклад, беркутівців, яких сьогодні підозрюють в можливій причетності до страшних злочинів розстрілу Героїв Небесної Сотні. Ветерани АТО, які прийшли підтримати родини полонених, закликають нардепів називати речі своїми іменами, зокрема заручників – полоненими. Поки не прийнято рішення о тому, що Росія агресор, виходить, наші хлопці знаходяться не в полоні, а вони захоплені у заручників, бо у нас ситуація проведення операції АТО. Тобі ж на них не розпространяються конвенції Красного Хреста по полоненим, міжнародні конвенції. Колись
Колишній учасник АТО, а нині депутат Олег Петренко вважає, обмін полоненими зайшов у глухий кут, коли опинився в рамках Мінського процесу. Тому, попри зусилля тристоронньої контактної групи, результату немає. Коли сам Мінський процес, весь Мінський процес, він тупіковий, абсолютно тупіковий, то і вже їх гуманітарний блок, він став заручником у цій тупіковості всього Мінського процесу, як одна з його складових. Тим часом родини полонених готові кричати на весь світ, аби в'язнів бойовиків повернулися додому. Ми навіть готові вимагати. Треба це робити, обмін, якось домовлятися, вирішувати. Якщо не слухають нашу Україну, то треба звертатися до більш виважених країн, які можуть натиснути на Путіна, щоб все-таки відбувся цей обмін. Олена Стецюк, Ислам Пінка, Заман, АТР. Путін вперше публічно визнав, що розмовляв з лідерами так званих ДНР і ЛНР. Телефонну розмову з Олександром Захарченком та Ігорем Плотницьким щодо обміну полоненими російський президент провів на прохання Віктора Медведчука. Зустріч Путіна із Медведчуком відбулася напередодні у Новоєрусалімському чоловічому монастирі на Істрі. Я сделаю все, что от меня зависит. Переговорю с руководством и Донецкой республики, и Луганской республики. Надеюсь, что то, что вы предлагаете, будет реализовано. Новий обмін полоненими відбудеться наприкінці листопада. Його умову узгодить тристороння контактна група на черговій зустрічі у Мінську 29 листопада. Кабмін запропонував тимчасово зареєструвати автомобілі на єврономерах. У парламенті вже зареєстрували відповідний законопроект. Власники автівок з так званими євробляхами мають протягом 10 робочих днів до приїзду в Україну зареєструватися у поліції без зміни реєстраційних документів та номерних знаків. Детальніше у сюжеті. Олександр придбав БМВ у Польщі 3 місяці тому за 5 тисяч євро. В Україні такий автомобіль коштував би близько 12 тисяч. Розуміє, що таких, як він, в країні багато. Лише за офіційними даними фіскальної служби власників дешевого заліза налічується 230 тисяч осіб. За неофіційними сягає тисячі. Общее количество этих автомобилей, которые сюда заехали, как на временном ввозе, так во время транзита, без учета вот этих операций заехал, выехал, составляет 800 тысяч автомобилей. Згідно з цим законопроектом, іноземці-власники автомобілів, які ввозяться більше ніж на 90 діб, повинні прийти до сервісного центру МВС та зареєструватися. В такому випадку поліція зможе ідентифікувати власника та накладати на нього штрафи, як за порушення правил дорожнього руху, так і за порушення митних правил. Всі машини, які будуть в'їжджати і тривало перебувати в Україні, вони будуть включатися відповідного реєстру і буде дуже легко ідентифікувати і зрозуміти тоді власників цих машин і тоді вже вживати відповідні заходи. Ця процедура повинна бути обов'язковою, вважає директор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко. Він переконаний, після прийняття законопроекту кількість ввезених автомобілів на єврономерах зменшиться. Це пов'язано з ускладненням процесу оформлення та реєстрації авто. Тепер він повинен іноземець прийти на митницю, там оформитись, потім поїхати в Україну, звернутися до міграційної служби, по якомусь місцю проживання. Його реєструють по цьому місцю проживання. Він отримує посвідку на проживання, тому що він проживає більше, ніж 3 місяці. І реєструє цей автомобіль. Кабмін вже направив свої пропозиції до парламенту. Найближчим часом його мають розглянути на профільному комітеті. Віктор Пономарьов, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Дрібні гроші будуть виведені з обігу. Нацбанк України пропонує більше не карбувати монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок. Натомість запровадити механізм закруглення сум розрахунків за товари. Відповідну постанову там вже підготували. Свої пропозиції пояснили досвідом інших країн. У НБУ навіть підрахували, скільки монет перебуває в українців. На кожного припадає 293 штуки. Або якщо брати на вагу, то це в середньому по 700 грамів монет. Дійсний номінальний ряд монет і банкнот є надмірним. Ми його бачимо, він становить 16 номіналів. Та не в повній мірі враховує зміни, що відбулися в Україні впродовж цих років. Збільшення кількості номіналів збільшує витрати на їх обіг. Тобто це свідчить про те, що купівельна спроможність монет, особливо монет дрібних номіналів, вона втрачена. Удар по контрабанді. Більше 300 силовиків на Закарпатті проводять спецоперацію з гелікоптерами та броньовиками. Проведено більше
сотні обшуків, задокументовані факти незаконної діяльності. Затриманий організатор так званого приватного кордону Хорвата Тіла, відоміший на прізвисько Докі. Він керував злочинною групою, яка незаконно відчужувала прикордонні землі, де організовували незаконну переправу людей, а також сигарети та наркотики. Також затриманий керівник берегового районного відділення Держгеокадастру в Закарпатській області. За повідомленням прокурора Західного регіону Олега Сенюка, під час обшуків вилучено велику кількість наркотиків і грошей. Спецоперація буде тривати кілька днів. Росія запропонувала компроміс щодо боргу Януковича. Йдеться про 3 мільярди доларів, які влада президента-втікача позичила у Росії наприкінці 2013-го. Це борг може викупити інша країна, заявив заступник міністра фінансів Росії Сергій Сторкач. І нагадав, що Москва неодноразово пропонувала позасудове врегулювання боргу. На переконання російського чиновника, допомогти Україні може держава, яка має особливі відносини із Києвом. Ще у грудні 2013-го уряд України вирішив здійснити державні зовнішні запозичення через випуск облігацій на суму 3 мільярди доларів. Їх викупила Росія із умовою погашення через 2 роки. 2015-го Москва не погодилася на реструктуризацію цього боргу. Вже 2 роки Росія з Україною судяться у лондонських судах щодо цього боргу. Перша українка, що підняла рушник на горі Еверест, Тетяна Яловчак, вирушає на гору Вінсон у Антарктиді. Якщо Тетяна підкорить цю вершину, то стане першою українкою, яка побувала на найвищих горах світу. Альпіністка лише сьогодні вночі повернулася з Папуа-Нової Гвінеї. Там вона підкорила вершину гори Карстенс. Про відчуття від гірських вершин далі у сюжеті. Кіліманджаро, Ельбрус, Аконкагуа, Еверест, Денелі, Костюшко та Карстенс. Усі ці вершини у добірці українки Тетяни Яловчак. Как бабушка жила в степном Крыму, и мы все время ходили по этим степным горам. То есть это возле Симферополя по Белогорской трассе. И оттуда пришло желание. Этот ветер свободы, этот вкус, я не знаю, силы, это что-то другое. Рік тому Тетяна Яловчак побувала на Евересті. Цей похід був найтривалішим з усіх – 50 днів. Аби влаштувати цю експедицію і здолати вершину, Тетяні довелося продати квартиру. З собою в гори жінка завжди бере як оберіг 2 рушники. Один з них вишитий бабусею. А ось цей рушник Тетяна підняла на вершину Евересту. Половина этого рушника осталась на Эвересте, потому что это провозглашение мира, доброты, силы. Мы показали, что да, и мы уже были на Эвересте. Поэтому я считаю, что самый сильный оберег. Вже менш ніж за тиждень Тетяна поїде в експедицію на гору Вінсон у Антарктиді. Після того, як Тетяна повернеться, Національний реєстр рекордів планує нагородити її як першу українку, що підкорила 7 вершин. У нас 2 всего лишь известных очень украинки. Татьяна первая идет к программе «7 вершин». Ирина Галай первая побывала на Эвересте. Я думаю, что сразу по возвращению мы сможем зарегистрировать это достижение и вручить диплом. Через війну Тетяна Яловчак покинула рідний Донецьк. Зараз підкорення гірських вершин для неї ще й спосіб показати, що попри все дух українців не зломлений. Вікторія Блязова, Асан Емінов, Заман, АТР. Всесвітня антидопінгова агенція не поверне акредитацію Росії. В організації вимагають, аби Москва публічно визнала, що в державі існує ціла система допінгу. Друга вимова – росіяни мають допустити у закриті містечка спортсменів, допінг-офіцерів. В Олімпійському комітеті Росії назвали вимоги антидопінгової агенції політичними. Остаточне рішення про участь російських спортсменів в Олімпіаді у Південній Кореї оголосить Міжнародний олімпійський комітет 5 грудня. Ми не маємо права вирішувати, хто братиме участь у міжнародних змаганнях. Це компетенція Міжнародного олімпійського комітету. Ми у свою чергу шкодуємо, що РУСАДА не відповідає вимогам ВАДА і сподіваємось, що це зміниться. Католицьке Різдво 25 грудня відтепер буде вихідним днем. Таке рішення Верховної Ради України. Парламентарі також скасували святковий день 2 травня. Святковим днем тепер вважається лише 1 травня – День праці. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заман. Підсумки» кримсько-татарської 21-й годині з Шавкетом Наматолаєвим. Та дізнавайтеся більше. Зараз ефір продовжить програма «Акшам» із Любомиром Ференцом. Будьте з нами.